У Москві підірвали авто військового топ-чиновника Росії. Вибух стався під його будинком, коли Андрій Торгашов зі своєю дружиною сіли у автівку. Внаслідок цього у росіянина відірвало дві ступні, а жінка отримала травми обличчя. Хто за цим стоїть? Про це далі вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У Москві підірвали автівку заступника радіоцентру військової частини супутникового зв'язку РФ Андрія Торгашова. Вибух пролунав на парковці біля будинку російського посадовця о 6.30 ранку. У цей момент він та його дружина сідали в автівку. Місцеві жителі стверджують, що від гучного зв'язку затремтіло вікна в рамах і спрацювала сигналізації біля авто по всьому двору. Торгашова та його дружину врятували очевидці. Військовий живий, але без ніг у жінки травми обличчя. У деяких російських змі спершу поширилася інформація про те, що причиною вибуху може бути розрив газового оснащення автомобіля. Натомість потім цю версію відхилили. Попередньо Toyota Land Cruiser не був оснащений газовим обладнанням. Причини вибуху з'ясовуються, розглядається версія замовного вбивства. У ЗМІ говорять і про те, що вибухівка була закладена під педалями водія. Коли офіцер Збройних сил РФ завів двигун, вона здетонувала. Її потужності вистачило, щоб відірвати йому ступні. Попередньо тротиловий еквівалент вибухового пристрою становить близько 500 грам. У слідчому комітеті РФ повідомили, що вже розпочали кримінальне провадження за фактом цього інциденту. Як пишуть російські змі, справу можуть перекваліфікувати за статтею про теракт, оскільки силовики пов'язують замах із професійною діяльністю потерпілого. Зокрема, російські спецслужби вже шукають у замаху український слід. Втім, це ще не всі гарячі новини із Москви. У квітні там стався схожий інцидент, але вже із автівкою колишнього співробітника СБУ, колаборанта Василя Прозорова. За даними змі, вибух прогремів на парковці, коли росіянин почав заводити авто. Тоді зрадника госпіталізували із травами рук і ніг. Так званий слідчий комітет РФ порушив кримінальну справу за статтею про замах на вбивство. Серед версій слідства вибух саморобної бомби або прорив підземної газової труби. Однак в МОЗГАЗІ заявили, що система газопостачання нібито справно там працювала. Хто ж такий Василь Прозоров? Він колишній підполковник СБУ. На службі був 19 років. Публічність отримав після того, як у березні 2019 року в Росії дав прес-конференцію з нібито викриттям роботи СБУ. Тоді він і публічно заявив, що працює на Росію. 3 квітня 2014 року я абсолютно добровільно за ідеологічними мотивами сприяв спецслужбам РФ в отриманні інформації про діяльність українських силовиків, зокрема в районі проведення АТО. Тоді колаборант намагався пропихнути головну російську брехню. Мовляв, до збиття малайзійського боїнгу причетна Україна. А в зоні бойових дій на Донбасі, начебто, розташовані українські таємні в'язниці. Ще раніше він заявляв, що нібито воював у 2014-2015 роках проти підконтрольних Росії збройних формувань на Донбасі і стверджував, що ненавидить сепаратистів. Василя Прозорова звільнили із СБУ в 2018 році через службову невідповідальність та зловживання алкоголю на робочому місці, пропивши честь офіцера. Прозоров вирішив торгувати совістю та військовою присягою, знайшовши у ФСБ. РФ гідних покупців. Але ця потвора має пам'ятати долю Іуди. Справа лише часу. Спецслужба також офіційно назвала Прозорова зрадником. Тим часом він і надалі продовжує підігравати Росії та висловлюватися проти України. Остання його гучна заява була про те, що нібито українці масово втікають з країни через мобілізацію. Більша частина населення України до останнього моменту серйозно вірила, що вони перемагають. Ось ще трішки ще місяць і все, але зараз, з прийняттям цього закону, зі збільшенням числа загиблих і поранених, люди розуміють, що на фронті все погано і може навіть час втікати з цієї країни. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали про те, що у тимчасово окупованому Криму росіяни панікують через українську паляницю на полицях супермаркетів, що так лякає окупантів. Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. Підриви автівок зрадників все частіше стаються не лише на території Росії, а й на українських землях, які окупанти намагаються відібрати. У травні на тимчасово окупованій території України невідомі підірвали так звану бойову машину депутата з Астрахані Дениса Харитонова. 5 березня я розповів про свою особисту машину, на якій виконував завдання у зоні спеціальної військової операції. Сьогодні, при виконанні чергового завдання, бойова машина депутата вибухнула. І згоріла вщент. Посадовець же встиг врятуватися. Слава Богу, не згоріло одразу. І я встиг врятувати документи та особисті речі тяжко пораненого товариша Джмеля, який віз його рідним. Давно мене не підривали у моїй машині. Підриви автівок дісталися і до Бердянська. Там підірвали авто, в якому був один із організаторів катівень для українських полонених. Її розташували на території виправної колонії міста. 5 травня 2024 року. Близько 9 години 40 хвилин, у тимчасово окупованому Бердянської Запорізької області вибухнув автомобіль Форт Куга, який належав Ананівському Євгену Олександровичу. Не залишився без покарання і колаборант Валерій Чайка, який 2022 року став на бік ворога. Його авто вибухнуло на окупованій Луганщині. Чайка типовий ждун, який ще від радянських часів не приховував своїх симпатій до руського міру. Його син будував успішну кар'єру в Луганську після окупації обласного центру. А у 2022 році, з приходом росіян до Старобільська, і сам Валерій одразу перейшов на бік ворога. Відомо, що цьому зраднику було доручено зомбувати українських дітей в окупації, за що він власне і поніс покарання. Тим часом росіян лякає не лише можлива розплата за свої слова та дії, але й масові прильоти. Відтак нещодавно одразу 75 дронів атакували РФ. Російське міністерство оборони відзвітувалося про нібито успішне збиття всіх цілей. За даними відомства, найбільше дронів, зокрема 47, зафіксували у Ростовській області. Сейчас, не Часні ось вода йде, ось так ось. Вот вот он ід. Під удар ймовірно потрапив військовий аеродром у Морозовську. Росіяни у пабліках опублікували кадри, на яких над ним здійнявся густий стовп чорного диму. Потужні вибухи тієї ночі росіяни чули і неподалік нафтобази у туапсе. Куди ти попали? Зами з лупана. Ну вон відно. Ой, посеємо на долбануліку димпапюрнаумане з Краснодарського краю пізніше повідомили, що внаслідок падіння уламків безпілотників було пошкоджено інфраструктуру нафтопереробного заводу. За даними оперативного штабу, внаслідок цього там спалахнула пожежа. Отак от це взяла вже майже потушили. Хто насправді стоїть за підривами автівок зрадників та чому для росіян це ще один привід задуматися? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас! Нам залишилося 4 тисячі до 170 тисяч підписників. Далі більше бережіть себе та любіть Україну на все добре!